Увага, увага, увага! В цей весняний, незвичайний день весни всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань. Тож свято яскраве починається, і так радо нам сонечко посміхається. Хмаринки у небі пливуть, квіти чудові цвітуть. Школа наша, життя дивограй, дзвоника останнього свято зустрічай. У ласкавому травневому повітрі бузковий запах л'ється і бринить. Тож на шкільному, нашому повітрі останній дзвоник скоро продзвенить. Це сльози й радість, свято й прощання. Для когось він лунає перший раз, для когось справді буде він останнім, а нас покличе у наступний клас. Дозвольте, шановні гості і дорогі діти, розпочати наше традиційне шкільне свято. Свято останнього дзвінка. Це перехід на нову сходинку в нашому житті, а отже дуже важлива визначна подія. Сьогоднішній день дійсно сповнився. Оголошується подяка Луковій Анастасії, учениці першого класу, активному учаснику гурту «Хвилька». Оголошується подяка Поліщуку Дмитру, учню 10 Б класу, переможцю обласних змагань шахів. Оголошується подяка Горобець Людмилі, учениці. Я жду, а я...
Лінь, іди, чому пристала? Ти
на канікули час. Останній дзвоник на цьому році надається найкращому учню Романівської гімназії Кучинському Олександру. Добре,